Доброго ранку. На часі новини у студії Ірина Аріон. Сьогодні у Хмельницькому національному університеті запустять сонячну електростанцію. Батареї встановили на даху 4-го корпусу вишу, повідомив завідувач кафедри машин і апаратів університету Олег Поліщук. Потужність сонячної електростанції – 150 кВт-годин. До кінця року її збільшать до 0,5 МВт, каже Олег Поліщук. Цього вистачить, аби повністю забезпечити університет електроенергією. Сьогодні на відкритті сонячної електростанції, яке заплановане на 13:30, працюватиме і наша знімальна група. Подробиці розкажемо у вечірніх випусках новин. У день міста хмельничани зможуть безкоштовно їздити у комунальному транспорті. Про це повідомив заступник міського голови Андрій Бондаренко. За його словами, за це хмельницьке підприємство «Електротранс» отримає відшкодування – 107 тисяч гривень з міського бюджету. У транспорті, який належить приватним перевізникам, проїзд буде платним. На день міста, субота, неділя, комунальний транспорт, тролейбуси будуть возити громадян безкоштовно. Транспорт буде працювати в достатній кількості, особливо ми плануємо максимально забезпечити перевезення громадян під час святкового концерту, який запланований на суботу, на вечір. Тобто транспорт буде ходити допізна і в достатній кількості. Музей графів Потоцьких відкриють сьогодні в Антонінах Красилівського району. Про це повідомила екскурсовод Наталія Шемчук. За її словами, перші експонати в цьому музеї з'явилися завдяки праправнуку останнього графа – Марику Потоцькому. Їх ви зараз бачите на екрані. Він подарував колекцію родинних фотографій, на яких зображені графи Потоцькі, їхні дружини та діти. Сам Марик після еміграції мешкає у Франції. В Антоніни він приїздив 20 років тому і обіцяв приїхати на відкриття музею, каже Наталія Шемчук. Сьогодні в Антонінах працюватиме і моя колега Світлана Поробок. Про відкриття музею Потоцьких вона розкаже у вечірньому випуску новин. А ми на цьому завершуємо випуск. До зустрічі в ефірі.